Witalij Kaliniczenko, drugi z Ukraińców. Właściwie dzisiejszy rekord życiowy poprawiony chyba. Це для нас з партнером по команді Євгеном Марусяком були дебютними змаганнями. Ми ще не стрибали ні з гігантського трампліна, ні на чемпіонаті світу, відповідно, не були з польотів на лижах з трампліна. Тому нам сподобалося, ми задоволені, що ми змогли поїхати на чемпіонат світу по польотах, і вдалося навіть мені в кваліфікаційному раунді подолати рекорд України. Я стрибнув 195,5 метрів, тим самим встановивши рекорд України. Нам дуже сподобалося, дякую всім за підтримку. Ворогта, Чернівці, Буштино, привіт! Нам дуже було відчутна ваша підтримка. Дякую, родина, друзі. І це було незабутнє. Будемо готуватися, щоб поїхати ще на польоти.